Щоденна думка життя номер 313. Не плаче світ, тільки сумує, коли ти не працюєш у добрі, коли не твориш світ життя любов'ю, то світ заплакано ріками горя плаче. А ти створи цей світ любов'ю і побудуй добром життя в людські серця, і буде тоді лиш добро на світі, і радітимуть життям навколо діти.